Це обладнання входить в п'ятірку найсучасніших обладнань, ті, які мають лабораторні центри на території України. Тобто це шестиканальний амплифікатор з відповідними комплектуючими матеріалами. Це обладнання предназначено для проведення так називаємої ПЦР-діагностики. Діагностика, яка дає 99,99% наявності, ми можемо визначити наявності РНК-вірусу, в тому числі коронавірусу, коронавірус COVID-19. Крім цього, зазначене обладнання може бути використано і в інших дослідженнях, таких як вірусні гепатити А, Б, С, грипи типу А, типу Б, генетично модифіковані речовини,